Служба безпеки України скерувала до суду обвинувальний акт щодо мешканця так званої ДНР, який шпигував на користь окупанта та публічно заявляв про підтримку збройної агресії Росії. Як встановили слідчі управління СБУ в Закарпатській області, з початком війни чоловік записав відео для одного з російських телеканалів, у якому виправдав повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Після цього почав зливати ворогу інформацію про розташування українських військових у Харкові. Саме по них у подальшому було здійснено артобстріл. На виконання злочинних планів РФ ворожий агент переїхав до Закарпаття, де планував збирати інформацію про інфраструктуру області, розташування військових та дані про їх пересування. Проте СБУ вчасно припинила ці спроби. На початку березня правоохоронці затримали російського інформатора у Мукачеві, де він чекав подальших вказівок від ворога. Матеріали справи скеровано до суду. Ворожий агент підозрюється у скоєнні ряду злочинів, передбачених Кримінальним кодексом України. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 15 років або ж довічно.